Коли в наше селище прийшла війна, ми дуже були перелякані. Було дуже важко розуміти, що відбувається. Не хотілося в це вірити. Найстрашніший момент був, коли почали літати ворожі літаки та скидувати на селище бомби. Перед початком війни моєю роботою був догляд за свекрухою. Вона була прикута до ліжка, лежача людина, людина з інвалідністю першої групи під групою А. Ми не змогли її залишити, тому залишилася в себе вдома, ховалися в підвалі з дітками і нікуди не виїжджали, бо вона була нетранспортабельна людина. Коли почали обстріл, мої діти кричали від страху. Вночі прокидалися від страшних снів. Старша дитина казав, що йому сняться сни про війну. Він дуже вздрагував, коли йому такі сни снилися. Мою старшу дитину звати Єгор. Йому 8 рочків. А це моя донька Маргаритка. Їй 6 рочків. Більше всього ми боїмося, що ця війна затягнеться на довгі роки. Тому ми дуже дякуємо нашим захисникам, що вони змогли і можуть утримувати кордони, що можуть відбивати ворожі цілі, що дають нам спокій спати вночі. Дуже дякуємо їм і дуже хочемо, щоб все скоріше закінчилося, щоб всі повернулися живі і щоб залишилися всі живі люди і ті люди, що на передовій, так як хлопці, так і дівчата. Дуже вам низький уклін, дуже вам дякуємо за це, ви неймовірні. Ще на початку війни нам дуже допомагав Червоний Хрест. Ми отримували допомогу, як мала забезпечена родина, грошима. Теж дуже було воно нам до речі, тому що дуже був важкий час, виплати затримувалися. Отримуємо ми виплати. У мене дитина, донька з інвалідністю, дитина з інвалідністю дитинства. Тому на неї я отримую виплату і отримую по втраті годувальника. Так як я мама з двома дітьми залишилася вдовою, чоловік у мене помер ще 4 роки тому.